Далеко від рідних, з обпеченими руками у свої 3,5 роки Іванко мужньо терпить біль. Веселого і активного малюка батьки не впильнували. Ми на городі загорнули сміття і запалили. Воно вже згоріло. Його відгонили. А я на кухні готувала їсти. А тато відгонив. Десь тато відвернувся, і він біг заточився ручками туди, в той жар. Біда сталася в суботу. Батьки одразу покликали лікаря і відвезли малого до лікарні. Лікарі кажуть, зреагували вчасно, тому тепер всі разом чекають на одужання хлопчика. Зробили операцію. От відійшов від наркозу, вже бавиться, сміється. Каже, трошки ще болять ручки, але вже таке легше, так? Таких дітей, як Іванко, у відділенні термічної травми та пластичної хірургії лікарні швидкої допомоги Тернополя ще 7. Дорослих ще більше, проте малюки до болю чутливіші. Та й потрапляють у біду часто з вини дорослих, кажуть медики. Найменшому є 6 місяців, дитина поступила одного з районів. Під час приготування їжі дитина була в ходулях, потягнула на себе каструлю. Ну, правда, спрацювала добре бабця, зразу під холодну воду. І на сьогоднішній день опіки не є глибокі, опіки є поверхневі. Із 8 випадків 7 – це є термічні опіки кип'ятком. І тільки один випадок – це є полум'ям, про що я наголошував. Так що все йде по необережності батьків. Не впильнували, не панікуйте. Від цього залежить життя та здоров'я дитини. Ярослав Головатий радить не зволікати з походом до лікаря чи викликом швидкої. І нагадує про першу допомогу при опіках. Ні в якому разі не користуватися за народними такими традиціями – це олією, жиром, тертою картоплею. Найкраще – це є холодна вода, тому що тканини нагріваються, і вони вже поглиблюються самі від себе. А щоб збити ту температуру, це є холодна проточна вода. Не робити ні в якому випадку спиртом, тому що пошкоджений верхній шар епітелію. І до термічного опіку можемо додати також хімічний, що буде ускладнювати. Як вберегти малечу з власного досвіду, тепер може порадити і мама Іванка, пані Марія. Що мають робити? Добре стежити за такими шибениками маленькими.